Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська і коротко про головне. На стінах миколаївських загальноосвітніх шкіл номер 26 та 27 з'явились меморіальні дошки. У центрі Миколаєва сталася аварія на водопроводі. 5 вулиць залишились без води. На честь воїнів, які загинули у зоні антитерористичної операції, сьогодні у миколаївських загальноосвітніх школах номер 26 та 27 відкрили меморіальні дошки. У миколаївській загальноосвітній школі номер 26 сьогодні вшанували пам'ять свого колишнього учня Олександра Батенка. Олександр Батенко служив у батальйоні «Житомир», захищав Донецький аеропорт. Його життя обірвалося 26 лютого 2015 року біля Водяного під час ворожого танкового обстрілу. Серед тих, хто прийшов на мітинг реквієм, були і колишні військові. Сергій Копійка, як і Олександр Батенко, пішов на війну добровільно під час третьої хвилі мобілізації. Ми пам'ятаємо тих, які в нашому місті, а наших хлопців теж в інших містах, в Полтаві, в Києві. Там пам'ятають, там приходять люди з інших бригад. Вони всі наші рідні, наші хлопці. Ми пишаємося, що серед випускників школи є такі герої, ім'я яких вкрита славою, як Олександр Батенко, як його пам'ятають вчителі школи, і пам'ять про нього буде жити в серцях учнів, які сьогодні дізналися історію його героїчного подвигу. У загальноосвітній школі номер 27 згадали свого випускника Євгена Бакунова. Чоловік служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. 8 серпня 2014 року помер поблизу села Дякове Луганської області у госпіталі від наслідків поранення. Виходили ми, в принципі, з оточення одночасно, майже одночасно. І коли я вже був у безпечному місці, і приїхали хлопці, які безпосередньо з ним їхали, і вже мені розповіли про те, що сталося. Олександр Салай – близький друг Євгена Бакунова. У 2013 році Олександр посприяв тому, що товариш підписав контракт з 79-ю на той час ще аеромобільною бригадою. Женя був дуже цілеспрямованим, дуже духовитим хлопцем. Знаєте, у нього це була його мрія – бути професійним військовим. Євген був дитиною спокійною, достатньо врівноваженою. Не можу сказати, що він був відмінником, але завжди відрізнявся тим, що мав свою окрему точку зору, своє бачення на ту чи інший предмет, на ту чи іншу справу. Майя Дормашко говорить, вчить дітей поважати та пишатися українськими військовими. Ну, це те, що ми дітям завжди говоримо, що завдяки таким, як Євген, ми маємо змогу сидіти в світлих, чистих класах. Мирне небо, на відміну від дітей, які живуть на сході України. І що війна – це не десь там щось абстрактне, а це дійсно серйозне випробування для нашої країни, для нас самих. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 8:00 на перетині вулиць Московської та Спаської сталася аварія на водопроводі. Без водопостачання залишилось 5 вулиць в центрі міста. О 12:00 водопостачання частково поновили. Зараз працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» продовжують працювати на аварійній ділянці. Тетяна Перевентова живе на вулиці Малій Морській. Говорить, що вранці о 7:30 вода в системі була. У нас там ми, як кажуть, нижче, і в нас постійно вода є. Постійно вода є, і тому вранці в нас ще вода була. Ми ще й душ приймали, так що нормально. О 8:00 ранку сталася аварія, прорвало магістральний водопровід. Ремонтні роботи почались о 9:00 ранку. Бригада «Миколаївводоканалу» розрили ділянку, вичерпували воду з котловану. За словами речниці комунального підприємства Ірини Крісанової, водопостачання мають поновити сьогодні о 19:00. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Близько 300 миколаївських водіїв долучились до всеукраїнської акції протесту проти підвищення цін на пальне. Місцевий мітинг влаштували між будівлями міської ради та обласної державної адміністрації на вулиці Адміральській. Акція тривала з 9 до 10 години. Між вулицями Московської та Лягіна, незадоволені підвищенням цін на пальне, водії залишили свої авто на проїзній частині. Транспортні засоби вистроїли в декілька рядів на всіх смугах руху. Їх типи та марки різняться. Майже на всіх автомобілях наліпки з надписом «Бойкот ціни на пальне». Після чого о 10 почали роз'їжджатись безупинно сигналячи. Мы сегодня не требуем никакого присутствия наших государственных чиновников. Ми сьогодні не вимагаємо ніякої присутності наших державних чиновників. Ми хочемо, щоб вся Україна побачила. Ну, акція всеукраїнська, так? Ми хочемо, щоб кожен житель України побачив, що це проблема на сьогодні. Вона велика, і її треба якось вирішувати. Ми хочемо, щоб все це донеслося до уряду, що такі акції відбулись в кожному місті, в маленьких селах тощо. Що це хвора тема для людей, і нехай вони сідають там в своїх міністерствах і вирішують, як вирішувати цю проблему. Якщо не хочуть вирішувати, нехай йдуть. Я вважаю, ця акція слабоефективна, дуже слабоефективна. Але якщо нічого не робити, то не буде нічого. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться ось 19:00. Гарного вам дня!